зміни до Конституції України. Їх обговорення у Кременчуці та кременчужан під стінами Ради. Хто і коли розподілить перші земельні ділянки між учасниками бойових дій? Автокрас свій ювілей відзначив на випробувально-демонстраційному майданчику. Небайдужі кременчужани продовжують підтримувати вимушених переселенців зі Сходу. Скільки містянам коштувала підготовка до свята знань у нашому опитуванні? Власними історіями та піснями екс-наркозалежні доводили, життя без наркотиків можливе. Новий тиждень починаємо разом. Вітається щоденник «Наш час». Дякую, що з нами. Останній день літа видався найгарячішим, зокрема, у політичному плані. Сьогодні Верховна Рада України таки ухвалила у першому читанні скандальні зміни у Конституцію України щодо децентралізації влади. За проголосувало 265 нардепів, серед яких і народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов. Таке рішення Ради викликало обурення мітингувальників перед Верховною Радою України, сутички між протестувальниками та правоохоронцями, на жаль, не минули без жертв. Під стінами Ради були і кременчужани, які поділилися своїми враженнями від подій телефоном. Основна маса людей була настроєна мирно, адекватно, а на межі між охороною і людьми, то видно було, що були люди з неадекватними намірами і провокували. Ми були трохи подалі там, де йде вже за сценою, тобто споглядали здалеку це, тому що видно було, що це провокатор, і якби іти в гущу недосильно, неадекватно, нема в цьому потреби. А сутички періодично виникали майже весь час, а вже під кінець, то були вони вже більш радикальні, коли були і світошумові гранати, і була така мощна граната, не можу не спеціаліст сказати, але був такий потужний звук. Досить так було критично і страшновато. Ми застали це рішення, люди, звичайно, розчаровані. Думка така, що треба не допустити того, щоб наступне читання було 300 голосів, і якби до цього часу працювати з людьми, з депутатами, щоб все-таки ці зміни не були прийняті до Конституції. Варто додати, що після сьогоднішнього голосування документ вдруге відправлять на аналіз до Конституційного суду, після чого він має бути проголосований щонайменше 300 нардепами для внесення змін у Конституцію. Майбутнє головного закону країни активно обговорювали і у Кременчуці. Минулої п'ятниці до нашого міста завітав народний депутат України Юрій Дерев'янко, який досить критично оцінив зміни до Конституції. Тож далі про конституційну реформу, місцеві вибори та долю валютних кредитів. Точка зору нардепа. На думку Юрія Дерев'янка, підготовлені зміни до Конституції, хоча й спрямовані на децентралізацію влади, містять низку норм щодо особливого способу самоврядування, які нардеп вважає небезпечними. Певні райони Луганської і Донецької областей будуть мати особливий спосіб самоврядування. Органи місцевого самоврядування будуть впливати на обрання голів судів, очільників прокуратур. Крім того, ці органи місцевого самоврядування саме в цих районах будуть мати право формувати місцеву міліцію для підтримання громадського порядку. І це означає, що уряд України має забезпечити соціально-економічний розвиток цих територій. Крім того, на думку пана Дерев'янка, зміни до Конституції мають ухвалювати безпосередньо громадяни України через референдум. А в умовах військового стану такі зміни взагалі приймати не можна. Що ж до майбутніх виборів до місцевих рад, що цьогоріч будуть проходити по-новому, то, на думку нардепа, закон містить як позитивні, так і негативні норми і не виключає можливостей для підкупу виборців. Імітація дуже невеликої кількості мажоритарних округів залишається, і абсолютно очевидно, що кандидат, який найбільше має шансів засіяти гречкою чи макаронами свій округ, він може взамін отримати велику кількість голосів. Вже однопартійці пана Дерев'янка відзначили на вибори містом. Підуть, кандидатів представлять за кілька тижнів, в першу чергу будуть ратувати за поіменне голосування у міській раді та прозорість доходів і видатків міського бюджету. Електронне самоврядування, обов'язково відкриті реєстри земельні, нерухомості,
і максимально прозорі, справедливі тендера, тобто використання бюджетних коштів. Продовження грошової теми підняли і питання валютних кредитів. На думку нардепа, сьогодні це питання є суто популістичним. Може бути якась виділена певна категорія осіб, найбільш вразливих. І частково це питання може теоретично бути вирішено, якщо з Мінфіном і з Національним банком буде чітко зрозуміло джерело компенсації цих курсових різниць. Говорили в рамках зустрічі про подолання корупції і про деолігархізацію, реальне перезавантаження судової системи та події на сході України. І на завершення першого інформаційного блоку – новини з Ниви оперативної. Минулі вихідні були неспокійними для міських рятувальників. Так, ввечері 29 серпня вони виїжджали гасити пожежу на вулицю Ревенка. Там на відкритій території зайнялося сіно. У результаті вщент згоріло 7 тонн сіна цьогорічного покосу. Житловий будинок, що розташований поруч, вдалося врятувати. А ось причиною пожежі рятувальники називають необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Цього ж дня горіло одноповерхове нежитлове приміщення по вулиці Ярмарковій. Цього разу, на жаль, не обійшлося без людських жертв. На місці пожежі рятувальники виявили тіло молодого чоловіка. Що саме стало причиною його смерті, оперативні служби обіцяють повідомити згодом. І ще про одну надзвичайну подію, у результаті якої так само загинула людина. 30 серпня рятувальники виїжджали гасити пожежу на вулицю Молодіжну, де у п'ятиповерхівці зайнялася 4-кімнатна квартира. На жаль, її 79-річного власника пожежникам врятувати не вдалося. Скоріше за все, саме необережне поводження з вогнем під час паління господаря квартири і призвело до загорання, припускають рятувальники. Крім того, 29 серпня на одному з підприємств, що розташоване по провулку Ярославському, 24-річний кременчужанин отримав виробничу травму. Близько 21-ї потерпілого госпіталізували до травматологічного відділення 3-ї міської лікарні. Медики поставили йому діагноз травматичний шок першого ступеня і закритий перелом правої руки. І у продовження оперативних новин про сімейну сварку, внаслідок якої постраждав глава сім'ї 54-річний кременчужанин. Подія трапилася у суботу пізно ввечері по вулиці 50 років жовтня. Посварившись із дружиною, чоловік вилив на себе скіпідар, а потім ще й підпалив себе. У результаті із численними опіками – тулуба, живота, рук постраждалого доправили до центральної районної лікарні. Йдеться насамкінець у повідомленні від міських рятувальників. Це наш час, ідемо далі. На сьогодні до міськвиконкому надійшло 635 заяв від кременчужан щодо отримання землі на пільгових умовах. Із цієї кількості заявників 348 вже мають статус учасника бойових дій або інваліда війни. Тобто, за законом, мають реальне право на клаптик землі. Втім, реально кременчуцьку землю виділено поки що 10 сім'ям загиблих воїнів АТО. Ще 3 овдовілим родинам питання щодо виділення земельних ділянок буде розглянуто на вересневій сесії. І у вересні, врешті, заплановано розіграти перші 13 клаптиків землі між воїнами живими. Про все те йшлося днями на черговому засіданні спеціальної робочої групи. Більше готова доповісти по темі Вікторія Загорулько. 10 виділених земельних ділянок за 1,5 роки, що йде війна, то цифра для Кременчука замала, переконаний воїн Олексій. Для нього та таких, як він, захисників, які щодня ризикують життям на передовій, таке зволікання більше схоже на банальне годування обіцянками. В Львовській області землі вистачає, в самому Львові. Практически все до Нового года 2014 получили земли. А теперь скажите мне ответ, что мешает в нашем Кременчуге, именно в Кременчуге, решать какие-то проблемы? Если вы с этим не справляетесь, это законно, как-то, ну, законно юридически, дайте возможность ФТОшникам, пускай продают по городу. Сколько у нас пустырей? У нас мало пустырей. Мы хотим, чтобы нас слышали, чтобы нам помогали, чтобы поддерживали. Не просто кормили обещаниями, как мне ордены кормят с примерно октября месяца 2014 года, понимаете? Пояснень щодо неквапливої своєї роботи у членів комісії знайшлося чимало. По-перше, нарікали на кременчуцьку батьківщину. Якщо б не було популістичних рішень партії «Батьківщина», давно би ВОЗ здвинувся з цього місця. Запам'ятав, от цей господин, який, як сказав, уповноважений від партії «Батьківщини», ігнорував своїм бездійством, рішенням на цій комісії. Зараз він прийшов в канун виборів і робить популістичні заявлення. То
Той пан від партії «Батьківщина», на якого тиця виступаючий, то депутат Таценюк, близький соратник Холода і великий знавець олігархічного буття головного батьківщинівця Кременчука. Забрали у олігарха Холода земельну ділянку. Як вона роздається воїнам на Холода? Чому ні? Гальмує процес виділення воїнам землі у Кременчуці і усе той же генплан, до якого ніяк не можуть внести зміни. По-перше, й досі стоїть питання з мікрорайоном Озерним. Найбільш приваблива земля, на жаль, продовжує бути чи не найбільш віддаленою перспективою. Корпорація «Столиця», в оренді якої та земля, нині на стадії банкрутства. І далі на місто може чекати два шляхи. Перший – мирний, другий – судовий. Юридичним управлінням було підготовлено відповідну претензію стосовно розірвання даного інвестиційного контракту в добровільному порядку, так як чинного законодавства перед судовим порядком має бути добровільний порядок. Стосовно перспектив із генпланом, то приблизні терміни управління архітектури обіцяє надати на наступне засідання робочої групи. Натомість вже відомі приблизні гектари на мікрорайоні Озерному, які можна буде розподіляти між воїнами. Загальна площа території Озерного 86 гектар. Фундаменту орієнтовно, який під багатоповерхову забудову, яку ми можемо залишити під будівництво соціального житла або для надання квартирату, наприклад. 7,84 гектара. Територія озера 4,85 гектара. І територія майбутнього меморіального комплексу 11,91 гектара. У нас залишається 61,6 гектара на те, щоб ми могли вносити зміни щодо садибної забудови. Щодо можливості виділення землі на Білецьківських плавнях, то залишається й понині проблема невстановлених меж. Вихід – просити ініціювати розроблення даного проєкту юридичну особу РЛП «Кременчуцькі плавні». Якщо Білецьківські плавні повністю війшли в Кременчуцькі плавні, є створена юридична особа адміністрація, а Білецьківські плавні знаходяться на території Кременчуцького держлісгоспу, Білецьківської сільської ради, Кременчуцької міської ради. От вони на трьох територіях знаходяться. Ми запропонували і надіслали Міністерству екології відповідний лист і адміністрації РЛП, що вони, так як є створений окремий підрозділ, окрема юридична особа, вони повинні ініціювати розроблення такого проєкту. Відповіді ще не надійшло. Що дасть встановлення межі, а дасть можливість розглядати під виділення ділянок ще близько 48 гектарів землі. Щодо кременчуцької землі, яку вже можна виділяти, то окрім тих 13 ділянок, на які погодились сім'ї загиблих воїнів, ще 13 буде розіграно серед учасників бойових дій шляхом жеребкування вже 25 вересня. На сьогодні претендентів на ці ділянки вже 188. І до 24 вересня ще можна подавати свої заявки. У комісію, яка проводитиме жеребкування, увійшли 7 членів робочої групи, то 5 представників силових структур та 2 представника громадських організацій. Що ж до інших земельних ділянок, то їх вже доведеться чекати до впорядкування документів. Теоретично, запевняє робоча група, землі вистачить на всіх. Ну і сьогодні на офіційному сайті «Полтаваобленерго» з'явилося повідомлення про можливе застосування графіків аварійних відключень електроенергії. Так, у повідомленні міститься роз'яснення про те, що в разі, якщо область перевищить споживання електроенергії, вводяться в дію графіки аварійних відключень. Аварійні відключення, згідно з графіком, можуть застосовуватися як для підприємств, так і для населення, відповідно до розпорядження головного диспетчера «Укренерго». Це означає, що обмежуються або відключаються споживачі за списком, що був визначений завчасно та погоджений з Полтавською ОДА. Графік аварійних відключень вводиться в дію протягом 10-15 хвилин після розпорядження диспетчера. Для кожної області затверджені граничні величини електричної потужності. У разі введення графіків «Полтаваобленерго» додатково повідомить про це споживачів через засоби масової інформації та на своєму офіційному сайті. З метою порядкування відключень за часом наразі розроблено та оприлюднено на офіційному сайті детальний графік відключень з розбивкою на години та населені пункти. Даний графік являє собою перелік міст,
районів, населених пунктів Полтавської області із зазначенням часових проміжків, у які в разі застосування графіку аварійних відключень населені пункти та об'єкти будуть знеструмлені. Даний графік чинний до 1 жовтня 2015 року. Кінець повідомлення. І маємо повідомлення ще від одного підприємства. Сьогодні мешканці центральної частини міста не без зайвої знервованості звернули увагу на майже повну відсутність мобільного зв'язку в мережі «Київстар». Звісно, про щонайменші деталі такої прикрості користувачі можуть прочитати в інтернеті, але ж для усіх, для кого це є складністю, повідомляємо. Просто «Київстар» переходить на більш сучасний стандарт зв'язку під назвою 3G. Відтак, доки триватиме переключення станцій, доти абоненти саме цього оператора будуть терпіти певні незручності. Наш випуск триває до інших тем. Чернігів, Запоріжжя, Київ, Полтава – це тільки короткий список міст, які вже приєдналися до безстрокового маніфесту «За мир і розвиток». Днями свої перші підписи під постулатами маніфесту поставили і кременчужани. Пункт збору підписів з'явився на перехресті вулиць Пролетарська, Жовтнева. Більше знає наша Роксолана Грилюк. Цель акції є зібрати як можна більше кількість підписів і донести нашому правительству о тому, щоб вже пора давно було прекратити війну. Ми хочемо зібрати 1 мільйон підписів. Кожна підпись – це ще один шаг к тому, щоб прекратити війну. За словами керівника проєкту Олександра Березянського, саме війна сьогодні є тим наріжним каменем, який не тільки стримує розвиток нашої держави, а й заганяє її економіку у прірву. Тож ідея ініційованого опозиційним блоком маніфесту – об'єднати громаду навколо спільного прагнення миру та розвитку. Ось такий пункт збору підписів, що вже існує у десятках міст України, днями з'явився і у Кременчуці. Як запевняють опозиціонери, країні зараз, як ніколи, потрібні мир і стабільність. Бо народ, доведений до зубожіння, далі так жити не може. Та війна для кременчужан, так і в цілому для всієї України, дала непоправимий збій для промисловості нашого міста, по економіці, ударила по зарплатам, по цінам. Ми всі прекрасно бачимо, що ціни з дуже великою швидкістю ростуть. З 1 сентября на 23% підніметься електричество. Люди просто свої вже пенсії вони на них будуть просто виживати. Для того, щоб оплатити комунальні послуги, електричество і купити лікарства. Більше грошей не залишається. Серед постулатів маніфесту на першому місці – якнайшвидше припинення боїв на Сході. Однак навіть на воєнне сьогодення у опозиціонерів свій погляд. За словами куратора проєкту «За мир і розвиток» у Полтавській області Олександра Березянського, армія має бути контрактною, а до зброї у разі потреби мають братися винятково професіонали. Дуже багато наших молодих призовників не підготовлені, йдуть на передову одразу і гибнуть. Такого допускати не можна, тому туди, на моє мнение, повинні йти підготовлені професіональні бойці, навіть військові, які приїхали к нам в Кременчуг, вони поставили тут свої підписи, тому що вони більше, як не вони, більше розуміють, що таке мир в нашому Кременчугі, в нашій країні. Поділяє прагнення опозиціонерів і Василь. Хлопець вже поставив свій підпис під маніфестом. Тепер же шукає однодумців і серед кременчужан. Я вийшов показати людям, за що я стою. Допустим, я закінчив недавно училище, і мені якось не сильно охотно, допустим, зразу йти в армію чи щось. Я хочу стати на ноги, заробити капітал, допустим. Я, як кожен молодий чоловік, хочу мати машину, сім'ю і дітей. Я роздаю листовки от пару часів, да? Но люди не стесняються, підходять, спрашують, і їм цікаво. До маніфесту вже активно приєднуються і кременчужани. Мир нам нужен обязательно. Война это уже надоело. Вообще столько людей погибло. Такі собі осередки однодумців мають вже незабаром з'явитися у всіх районах міста. Прибуток маєте, тож віддайте людям їх чесно зароблені нелегкою працею гроші. Із такою вимогою звернувся цими днями лідер радикалів Олег Ляшко до керівництва одного з підприємств, що виробляє тверді сири на Полтавщині. Як усе було, пропонуємо подивитися і вам. Народні депутати радикальної партії Ляшка стали на захист полтавських селян. Доведені до відчаю люди приїхали під офіс компанії «Гадяч сир», яка заборгувала їм 7 мільйонів гривень за здане молоко. Селяни, які не бачили грошей
із травня жалілися, що їм немає за що зібрати дітей до школи, та вони ледь зводять кінці з кінцями. Прокуратура на звернення селян відповіла сухою відпискою, тож радикали вирішили втрутитися в ситуацію. Разом з обуреними людьми вони зайшли до офісу компанії і вимагали негайно віддати борг. Ви продукцію продаєте, гроші заробляєте, віддайте людям гроші за молоко. Зрозуміло чи ні? Все. Зв'язуйте згадя циром, зв'язуйте з чортом лисим, але віддайте людям гроші за молоко. Верховна Рада за моєю ініціативою прийняла закон, щоб мінімальна закупівельна ціна на молоко була 4 гривні. Зараз добиваємося, щоб воно було прийнято в цілому. Значить так, Ігор, хватить тут одну. Прикладуйте, яка в день? Дзвоніть, хто там вас. Завтра приїде ще більше людей. І ніяка міліція вам не допоможе, нічого крадати людей. Власник гадяч-сиру, регіонал Руслан Бадаєв, до людей не вийшов. Але після телефонного дзвінка Олега Ляшка дав обіцянку розрахуватися з селянами упродовж 3 тижнів. Ляшко зазначив, що буде тримати це питання на контролі та не заспокоїться, поки селянам не повернуть все до копійки. Автокрас відсвяткував своє 70-річчя. Ювілей відзначали на випробувально-демонстраційному майданчику. Після параду техніки та демонстраційних заїздів на підприємстві відкрили музей заводу, який останні 10 років не функціонував. Подробиці далі. Производство автомобілів КРАС-222 в 1959 году було передано із Ярославського автомобільного завода в Кременчук. Починає з цієї моделі. Парад техніки, присвячений 70-річному ювілею, відкривали історичні автівки, вантажівки та армійські машини, зокрема, і ось цей красень з катером. Гучно вітали заводчан і сучасні новинки. За час існування завод тричі змінював характер виробництва. З його конвеєру зійшло понад 800 тисяч вантажівок, а історію їх створення зберігають чорно-білі кадри кінохроніки. Колектив кременчукських автомобілістроїтелів ізготовив 100-тисячний автомобіль. Вот он. Серед останніх розробок, від яких ні на крок не могло відійти підростаюче покоління автокразівців – військова техніка для потреб Нацгвардії та Міністерства оборони, як, приміром, авто «Фіона». Броньовик вперше було представлено цього року на міжнародній виставці озброєння в Абу-Дабі. В Україні ж дебют авто відбувся саме на ювілеї. Автомобіль колесної формули 6х6 з установкою различных видов вооружений, как башен, так и отдельных видов вооружения, пушки, различные пушки, гранатометы, минометы и прочее. Повышенная грузоподъемность для того, чтобы нести тяжелые формы вооружения. Он может быть в медицинском исполнении, он может быть в перевозке чисто десантного исполнения. За вагомий внесок у розвиток вітчизняного машинобудування кращі робітники заводу отримали почесні грамоти від Кабміну, Полтавської облдержадміністрації та міської влади. По тому глядачам наочно показали всю потужність техніки. Вантажівки заїжджали на 10-метрові гори з 60-відсотковим нахилом. Долали штучні водойми та бетонні перешкоди. Після демонстраційних заїздів усі бажаючі мали змогу оцінити зменшені версії гігантських машин. На підприємстві знову запрацював музей. Його було створено ще в 1967 році, але останні 10 років він не функціонував. Тепер же музей знову готовий зберігати у своїх стінах історію заводу. Небайдужі кременчужани продовжують, як можуть, підтримувати тих, хто через буремні події на Сході змушений був полишити свої будинки та оселитись на мирній землі. Як відомо, у Кременчуці наразі налічується близько 3,5 тисяч вимушених переселенців із Луганської та Донецької областей. За інформацією вже Кременчуцької районної ради, у Кременчуцькому районі кількість переселенців значно менша. Водночас долати фінансові труднощі їм важче, адже у селах є чималі проблеми саме із працевлаштуванням. Тож будь-якій допомозі зі сторони вимушені переселенці зі Сходу неабияк раді. Докладніше на тему далі у відеоматеріалі. Із Віталієм Миколаєвичем, волонтером із Максимівки, який прихистив у себе вдома цілу родину переселенців із Луганщини, із кременчуцькою підприємницею пані Євгенією, наші глядачі вже знайомі. Це саме пані Євгенія ще на початку літа через Віталія Миколаєвича передавала для переселенців зі Сходу, які оселились у Кременчуцькому районі, кілька пакетів одягу – жіночого та дитячого.
Сьогодні ж, напередодні свята першого дзвоника, волонтер та підприємниця зустрілись знову. Цього разу максимівські малечі повезуть нові шкільні бирюки. Хоч якусь каплю внести опять в те ж саме, тому що приїхали діти, я знаю, і в резинових тапочках, і в штанішках літніх, і в маєчках, і взагалі без одежди. Тому все, що підросткове і менше підросткове, ми, звісно, що могли, то відложили. Новенькі брючки якраз, і вирішили все це віддати. Максиму лише 5,5 рочків. Але і що таке війна, і наскільки цінним є мирне життя, цьому маленькому хлопчику вже довелось відчути на собі. Це саме родину Максима Віталій Миколайович із дружиною прихистили у себе вдома. Як визнає, з того часу минув рік, а хлопчика і досі лякають будь-які гучні звуки. Якщо чесно, от бахнуло щось, а Максимка сидів 2 неділі в підвалі в Первомайську, ну, під бомбіжкою. Кажу, дідусю, що воно, опять стріляє. Тож і сьогодні Максимка найбільше мріє не про якусь нову іграшку і не про нові речі. 5-річна дитина наразі чекає одного. А скажи, як ти казав? Закінчиться війна. До речі, саме у Максимівці нині мешкає 2 сім'ї переселенців із маленькими дітьми. Ці шкільні брюки, звісно, саме для них. А ще шкільним одягом вирішили допомогти і максимівським малозабезпеченим родинам, які, незважаючи ні на що, намагались постійно, чим можуть підтримувати захисників на Сході. Максимівка за минулий рік віддала більше 40 тонн продуктів для переселенців і для АТО. Тобто ми беремо з Максимівки, ну треба щось дати. Ви розумієте, про що я говорю? Да. Тобто поговорили от з руководством району, там вони теж жителі Максимівки. Угу. От, значить, і вирішили, що треба допомогти сім'ям малообезпеченим і багатодітним сім'ям. Тобто люди з огороду віддають те, що вони виростили, ну потрібно ж і їм, вони ж допомагають теж, і там картошку копають, то. Тобто показати дітям на примірі того, що ми, взрослі, ми о них теж заботимося, не тільки, тобто, щоб сплатити народ. Щодо вимушених переселенців зі Сходу, то на території Кременчуцького району наразі таких загалом мешкає близько 150. Керуючи справами Кременчуцької райради Олександр Арішин визнає, чимало переселенців останнім часом полишає села та намагається виїхати до міста. Багато переїздить в місто Кременчуг із села. Ну, причина в тому, що дійсно сьогодні в місті є працевлаштування якесь. На селі цим пофігірше, це факт. Тож, будь-яка допомога таким сім'ям дуже необхідна, підсумовуючи насамкінець і посадовці райради, і волонтери. А тут головне, щоб таких небайдужих людей було якомога більше. Тоді спільними зусиллями подолаємо усі життєві негаразди. До речі, у Максима з Луганщини у Кременчуці сьогодні з'явився новий друг – онук пані Євгенії, що вкотре доводить – Україна дійсно єдина. Я хочу сказати, що переселенці – це дуже добрі люди, щоб у них був мир і щоб вони завжди, бо у них були завжди радісні, тільки радісні думки, і щоб у них завжди все було добре. Вже завтра зранку юні кременчужани розпочнуть новий сезон знань. Сьогодні ж наша знімальна група вийшла на вулиці Кременчука, аби запитати у батьків, чого коштувало нині зібрати дитину до школи. Про ціни на одяг та канцелярію, про якість куплених речей та на чому доводилося економити в умовах фінансової нестабільності – дивіться далі. У цьому році ось такі букварики Федієнка, які найкраще користуються попитом. Він коштує 89 гривень. Отакий супер буквар-читайлик, який, ну, як варіант подарункового там дитині на 1 вересня, він коштує 139 гривень. Це найдорожчий варіант, але він гарний. Тут і буквар, і абетка, і прописи, і робочий зошит, і різні там методичні показники. Буквар для дошкільнят коштує 40 гривень. Четвертий клас іду. Ми купували костюм, туфлі, піджак, рубашку, галстук. Ще що? Кросовки? Кросовки, тетраді, карандаші, пластилін. У мене двоє дітей.
Девочка у меня старшая переходит в пятый класс, младшая только в первый. Конечно, со старшей было немножко проще, поскольку остались вещи, форма, рубашечки, все остальное так. А младшая, конечно, начинала все с нуля. Это и констовары, и полностью одежда, поэтому очень дорого, очень затратно і очень накладно. 11 клас, залишилось дуже багато зошитів з минулих років, тому на цей рік менше купляла. Зошити купувала, щоденник, також, канцелярію різну. Одяг залишився з минулих років, можливо, я купила декілька нових блуз та купила собі святкову вишиванку на 1 вересня. Покупали тетради, покупали дневники, купили рюкзачок школьний. Поки це все, пенал, карандаші, ручки. В першу чергу ми купували одяг, ми купували їй сарафан, блузку і туфлі. Ми будемо йти на 1 вересня вишиванки. Тобто купувати не потрібно було? Так, була вже, так. Зекономити ось на вишиванки. На підручниках, на піджаке, так. В прошлом году ребенка было чуть-чуть проще скупить, потому что можно было в некоторых магазинах купить абсолютно все и вложиться в 500 гривен. Можно было, даже портфель можно было взять. Чтобы полностью скупить ребенка, надо, наверное, 1500, потому что это еще учитывается спортивный костюм, кроссовки, туфли, гольф, бантики, учитывается все. И потому это, если брать меня, да, индивидуально, у меня трое деток, то по мне это сильно бьет, очень сильно бьет по карману, потому что приходится где-то экономить. В 3-4 раза, хорошо сдорожило все это. То есть нету такого, что с теми ценами, что в этом году нету сравнений вообще никаких. То есть если рюкзак там стоил в том году, там, например, 300 рублей, это можно было хороший купить, то в этом году уже от 500 и выше. В зависимости от ценовой политики, насколько ты рассчитываешь, настолько, в принципе, можно приобрести и качественную вещь, конечно, тоже. Для нас было дороже, чем в прошлом году, скажем так. Не особо, но все-таки это было ощутимо, это часть бюджета, как бы мы ее не планировали. Учитывая, что мама одиночка, а я человек в возрасте, очень тяжело было. Но мы готовы к школе. Хотелось бы немножечко, чтобы учитывали, что сложная очень ситуация. Иногда бывает дилемма, что взять в первую очередь. Так я считаю, это самое основное сейчас, чтобы все-таки немножечко цены были более приемлемыми. Цены, конечно, поднялись, особенно на обувь. Если это хорошая, должна быть качественная, поэтому дорого. А сына собирала в старшие классы, то ему пришлось и брюки покупать, и обувь покупать, и так. 2000 мы только его собрали. Констовары очень дорого. Покупали оптом еще весной. На несколько семей покупали с Одессы, потому что здесь тетрадки. Я пошла, докупила только 8 тетрадок и 2 ручки, 2 карандаша 100 гривен. На девочку юбочка 500 гривен, на мальчика брючки 500 гривен. Обувь самая простая 600-800 гривен. То есть это так минимальный пакет, это то, что на сентябрь. А если мы говорим о будущем, там, о октябрь, ноябрь и так далее, и зимняя одежда, то это сейчас очень тяжело. Ціни досить-таки кусючі, тому що вишиванка коштує 550-600 гривень. Я вишиванку не купувала, тому що вона дорога, а рубашка, кофта коштують, блузка коштують 300 і більше. Юбка коштує від 300 і вище, шкільний сарафан 400, портфель 500-600. 4 тисячі. По сравнению то, что у нас всего оставалось много с прошлого года. Что констовары, что одежки, это просто... Экономить приходилось на всем практически. Не знаю, поскольку у меня двое детей, вот в этом году да. Если в прошлые годы, когда я собирала только одного ребенка, это было не так затратно. Отказаться от своих каких-то нужд, себя приукрасить на 1 сентября уже не стараешься, все для детей. Совершенно от маленьких вещей. Как бы там игрушки какие-то, да, отказали, какие-то там книги, но ребенок, в принципе, готов к школе. Мы еще не купили пенал, допустим, вот заколки купили вот на 50 гривен, это как-то дороговато в этом году. Вы знаете, очень дорого все, цены поднялись, поэтому я немножко шью, поэтому я набрала ткани и шила все сама. Я не работаю и получаю 830 гривен, то трое детей мне и двоих собрать в школу, это очень тяжело.
и очень накладно. Придержались с обувью на осень и решили, что пока сейчас не будем покупать, немножко попозже купим. Вот, мальчику не купила еще пиджак, ему нужен, тоже не купила, тоже решили, пока будет какой-то джемпер. Она многом сэкономила, взяла только рубашку, юбку и водолазку, и бантики, чтобы первый раз пойти, а дальше она будет ходить то, что у нас было. Ой, пока вместо теплых вещей, потому что сейчас их нереально закупить. Будем надеяться, может, как-то со временем по зарплатам, я не знаю, в общем, выживаем. Очень дорого все. От себя много чего можно было отказаться, от того, что только детям можно было это позволить. Если это двое, это все, ну то есть родителям можно было отказаться от всего, что только можно. Ну і вже мерія повідомляє, 1 вересня в міському громадському транспорті учням початкової школи даватиметься право безкоштовного проїзду. Акція присвячена першому дню нового навчального року. До неї традиційно долучаються як приватні перевізники, так і Кременчуцьке тролейбусне управління. Ну і на завершення випуску. Повернутися із наркотичного забуття у реальне життя можливо. Цю тезу на власному прикладі доводили колишні нарко- та алкозалежні. Люди, що колись помирали від та без наркотиків, цієї суботи демонстрували жагу до життя мешканцям Молодіжного. Через історії власної боротьби та пісні учасники заходу намагалися довести, що наркотик – це не вирок. І незалежно від того, скільки ти пробув у залежності, почати нове життя можливо. І з тими, хто повернувся, спілкувалася і наша знімальна група. Лично я там 13 лет наркотической зависимости, и, ну, и тюрьма, там и много других таких нехороших вещей, негативных. Я тоже бывший наркоман. Ну, мы бывшие нарко- и алкозависимые люди, да. Колись усіх цих людей об'єднувала наркотична залежність. Сьогодні ж усі вони разом та з гордістю можуть констатувати – наркотики вже у минулому, а разом із ними і хибний спосіб життя. Наркотики, алкоголь та навіть в'язницю свого часу ці люди змінили на віру, працю та турботу одне про одного. І сьогодні готові власним прикладом доводити – життя без наркотиків можливе. Вот люди, которые, с которыми мы жили, да, ну, то есть наша часть нашей жизни, они все знают, кем мы были, кем мы стали. То есть контраст настолько очевидный, что как бы убеждать никого действительно, ну, не стоит. Служу Господу, прошел реабилитацию на центре, остался. Служу людям, которые нуждаются. У нас много инвалидов на центре, там где-то 40 человек. Вот, молодежь, ну, как бы, мы принимаем всех людей. У меня около 10 лет было в зависимости от наркотиков. И сейчас об этом даже и мысли уже нету. Проходим сейчас реабилитацию. И радуемся жизни. Радуемся жизни, меняемся. Продемонструвати зміни, що відбулися із ними через розповіді та пісні, вирішили на Молодіжному не випадково. Вадим, який і об'єднав усіх цих людей у реабілітаційному центрі, свого часу мешкав саме тут. Це подвір'я, люди пам'ятають його як колишнього наркомана. І саме їм сьогодні він вирішив продемонструвати зміни, що відбулися у його житті. Наш концерт називається «Молодіжний, я вернувся». І цей концерт ми сьогодні посвящаємо судьбам людей, які змінилися. Ми – бувші наркомани, алкоголіки, люди, які жили в цих домах, варили в цих квартирах наркотики, робили преступления. Сьогодні нашими короткими історіями ми хочемо розказати вам про те, що судьби міняються. Знаєте, тоді, коли я об этом мечтал, у мене ще не було ні жени, ні дітей. І я мечтал, що однажды я освобожуся, я брошу наркотик, у мене буде сім'я, у мене будуть друзі, і ми приїдемо в це місце, і ми засвідчимо, ми розкажемо, і ми споємо про те, що на самом деле Бог міняє судьбу людей. Ми мечтали об этом, і сьогодні наша мечта, вона стала реальністю. І знаєте, друзі, на самом деле хочеться, щоб наші сюди приїзди, вони заразили кого-то, щоб чиї-то серця, знаєте, чиї-то очі, вони побачили надію, що якщо в нашій житті прийшла перемена, якщо нам це вдалося, то кому-то вдасться теж. Ось такими історіями колишні наркозалежні агітували мешканців Молодіжного змінювати і своє життя, долати хибні звички та ставати на шлях зцілення, яким сьогодні крокують самі. Учасники заходу переконані, для людини немає нічого неможливого, є лише небажання. Це рішення один раз. Да, и навсегда. Да, через переступая через себя, через свою силу воли, вот, ну, принимается решение, и, ну, внутренние силы, они появляются.
Когда я колеблюсь, когда я, может, раз в неделю, может, там по праздникам, там позволю себе побалуюсь, так не бывает. Человек, когда говорит, что он не может бросить курить, это неправда. Человек просто не хочет бросить курить. Вот, понимаете, так само и с наркотиком, так само и с другими проблемами. Игровые автоматы, вот, или там пьянка, там, то есть этот бездомный образ жизни. Человек просто не хочет расставаться с тем образом жизни, который он ведет. Переборовши одного разу себе, сьогодні ці люди насолоджуються життям і дарують світлі емоції іншим. Хтось словом, хтось піснею. Утікай, землі на небо, там є місце, там є місто, де нічого вже не треба. Там не буде скрутно й тісно, війна. Співати, аби переконати, відмовитись від наркотиків та алкоголю, члени реабілітаційного центру планують і надалі. Зокрема, доки буде тепло, у планах колишніх наркозалежних співати та говорити з людьми щосуботи. Вадим, як колишній добровільний волонтер Кременчуцького наркодиспансеру, знає, як ніхто інший, порожнечу, коли ти відмовляєшся від наркотиків, треба, як то кажуть фахівці, заповнити. А це може бути і віра у Бога, і мистецтво, і любов, і ще багато іншого. Сьогодні шляхом боротьби із залежністю у реабілітаційному центрі крокує близько 75 чоловік. І аби приєднатись до їх боротьби із наркотиком, слід мати лише бажання. Такою була остання інформація випуску. На черзі погодний звіт. Я ж прощаюся з вами. Вболівайте за Україну разом з телеканалом вашого міста. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Літо закінчується, але за прогнозами ми ще зможемо насолодитися теплою погодою. Які ж погодні умови обіцяють нам синоптики на початку нового робочого тижня, дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься сонячна погода. Тут без опадів на термометрі має бути від 18 до 35 градусів тепла. В Чернігові протягом дня буде ясно, дощ також не прогнозують, від 15 до 30 з позначкою плюс. Максимально. У Києві небо також залишатиметься чистим, на термометрі від 18 до плюс 31. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься сонячна погода. Дощ не передбачає тут до плюс 33 максимально. Луганську прогнозують хмарно, але з проясненнями погоду опадів не передбачають, плюс 12, плюс 24 максимально. У Харкові небо затягнуть хмари, прояснення можливі лише увечері, але тут без опадів, плюс 14, плюс 23 за вікном. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою на срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном – 45%, а цінник з ромашкою – знижка 50%. Також ви можете продати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня прогнозують ясну погоду, дощу не буде. Максимально плюс 27. І саме час дізнатися про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра спостерігатиметься сонячна погода. Опадів не передбачають. Плюс 16 та плюс 29 має бути за вікном. Вітер південний 3,5 метрів на секунду. Цього дня обіцяють незначні геомагнітні збурення. Бажаю вам доброго настрою, легкого початку робочого тижня і позитивних думок. Зустрінемось в ефірі.